Аналіз уламків гіперзвукової ракети «Циркон». Що виявили українські інженери? Вона створювалась не для ударів по наземних цілях. Вона концептуальна, це протикорабельна ракета. Російські ракети у повітряному просторі країни НАТО. Чому Альянс не застосував американську систему ПРО «Іджіс»? Поляки ще й прикривають ще одну тему, яку очевидно, що сьогодні в рамках і НАТО, і європейської спільноти соромляться обговорювати. Та як українські військові готуються до відбиття нового масштабного наступу Путіна? Росіяни насправді не мають можливості поповнити ті втрати. Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я, її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про те, як Україна може стримати новий наступ Росії. Після масштабного терористичного акту у Крокус Сіті Холл фахівці припустили про здатність московського режиму перейти до тотальної мобілізації або навіть оголосити Україні війну офіційно. Команда Security Talks досліджувала потенціал України протидіяти загарбницьким планам Росії. Наприкінці березня 24-го року Росія провела наймасштабнішу ракетну атаку проти України. За наказом кривавого диктатора почали використовувати нові гіперзвукові ракети «Циркон». Однак, як і гіперзвуковий кінжал, «Циркон» не підтвердив свої характеристики. Ці ракети збиваються українською системою протиракетної оборони. Зі свого боку, Росія розгорнула масштабне виробництво цих та інших ракет. 25 березня 2024 року росіяни випустили по Києву дві гіперзвукові ракети ЗМ-22 «Циркон». Противник вдруге застосував подібну зброю проти України. Раніше уламки «Цирконів» зафіксували після ударів 7 лютого цього року. Ракета розроблена російською корпорацією «Тактическое ракетне вооружение». Про її можливості нам розповів головний редактор військового порталу «Defense Express» Олег Катков. Вона складає на маршовій ділянці, коли ракета проходить максимально свою ділянку, до 5,5 махів, дуже короткочасно під час початку атаки, тобто заходження на ціль у піке, ракета тимчасово розганяється до максимальної швидкості 7,5, коли вона наближається до землі, шари атмосферистичні ніші, вона гальмує до 4,5. Росіяни запустили ракету «Циркон» з Криму, створивши спеціальні пускові контейнери для пусків з землі. Одразу після удару у багатьох ЗМІ лунала інформація, що ракета досягла Києва за 3 хвилини, але подальший аналіз не підтвердив її. «Циркон» від моменту пуску до моменту там наближення до Києва, він проходить приблизно це понад 6-7 хвилин точно. Тому що це просто, якщо от брати маршову швидкість і все, а треба розуміти, що ракета спочатку піднімається на значну висоту, після цього починає працювати пневматичний гіперзвуковий двигун, це його відрізняє від кінжалу і розганяється до швидкості 5,5 махів, це також час, тобто швидкість не зовсім лінійна, і потім починається момент кримінальної атаки, вона також не відбувається, за постійною швидкістю. Аналіз уламків ракети «Циркон» розкрив одну важливу особливість ракети. Вона має надзвичайно малу, як для свого призначення, бойову частину, вага якої складає близько 150 кілограмів. Самої ж вибухової речовини у ракеті лише 40 кілограмів. Очевидно, що російські інженери стикнулися з невідповідністю ракетою характеристик по вазі та дальності, що і змусило поступитися вагою бойової частини на користь швидкості та дальності «Циркона». Для порівняння, вага бойової частини Х-47 «Кинжал» складає близько 500 кілограмів. Крилаті ракети типу Х-101, Х-555 та «Калібр» мають бойову частину вагою близько 400 кілограмів. Протикорабельна ракета «Онікс» оснащена 300-кілограмовою бойовою частиною. Тож ракета «Циркон» з бойовою частиною у 150 кілограмів стоїть в одному ряду з протикорабельними Х-31 та Х-35. Попри це, завдяки своїй швидкості «Циркон» має величезну кінетичну енергію, яка може завдавати серйозних точкових руйнувань і частково компенсує меншу вагу вибухової речовини. Ракета сама по собі так небезпечна, але вона створювалась не для ударів по наземних цілях. Вона концептуальна, це протикорабельна ракета, і головна її задача був знищення авіаційних ударних угрупувань США, в першу чергу, інших кораблів там НАТО, які мають протиракетну оборону.
Знищення цирконів одним із засобів ППО ПРО «Петріот» або «Самп-Ті» продемонстрували вразливість нового ракетного озброєння Російської Федерації. Згадані системи є найнижчою ланкою протиракетної оборони західних країн. Вся ця розробка, яка коштувала величезних астрономічних коштів, для розуміння США приблизно на рік витрачає по 40-50 мільярдів доларів на тему гіперзвуку. Розробка аналогічної ракети з пневматичним двигуном коштує величезних коштів. Це роки, десятиріччя роботи просто наукових установ і все те інше. І було вкладено Кремлем у циркон величезні дійсно ресурси. Але попри це все, вона не може виконати свої завдання з прориву протиракетної оборони. Водночас безпосередньо на фронті росіяни почали активніше застосовувати керовані авіабомби УМПБ-Д-30СН. На відміну від звичайних коригованих плануючих бомб, вони оснащені турбореактивним двигуном і паливним баком, що підвищує дальність і точність ураження цілей. Якщо от УМПК просто, грубо кажучи, був такою калькою з джадом ЄР, тобто такий спеціальний комплект, який на хомутах просто прикріплюється звичайному авіаційному боєприпасу, то от цей от УМПБ то він, ну, скажімо так, виглядає більше як SDB ГБУ-39 американська. І, можливо, містить з собою значно там певні переробки з самого базового боєприпасу. Але у будь-якому випадку він дешевший за, ну, скажімо так, аналогічні, вже спеціалізовані, створені, корговані авіаційні бомби, які також є в арсеналі УРФ. За оцінками експертів, дальність такої авіабомби перевищує 70 кілометрів. Наразі росіяни використовують боєприпаси вагою 250 кілограмів, але не виключено, що подібну систему уже створюють для 500-кілограмових авіабомб. Носіями УМПБ є фронтові бомбардувальники Су-34 і винищувачі Су-35С та Су-30СМ. Тому залишається питання отримання Україною F-16, які зможуть, якщо будуть оснащені відповідними ракетами повітря-повітря, а їм 120 у версії сучасній, тобто, наприклад, сам C-8 з дальністю дії 150-160 зараз різними джерелами кілометрів, до 180 навіть деякі дають, то от вони можуть там відігнати на деяких ділянках, ну, на деяких ділянках фронту російську авіацію. Так звані президентські вибори в Росії практично розв'язали Путіну руки. Однак, попри наявність майже нещисленного мобілізаційного потенціалу ворожої Росії, силам оборони України поки що вдається сточувати його ще до підготовки ударного кулака. До того ж, Росія розконсервувала майже 40% старої техніки, однак їй досі не вдається забезпечити армію необхідними озброєннями. Чергове закріпивши своє правління, кремлівський диктатор Путін продовжив підвищувати градус войовничих заяв та цілковито підтвердив зміни стратегії окупантів і їх підготовку до масованого наступу на сході та півдні України. Для цього Путін наказав відродити 2 нові військові округи та створити десятки дивізій і бригад. При цьому у цивілізованого світу так і не вистачило сміливості не визнавати чергові вибори Путіна, констатує український політик та дипломат, активний учасник мінського переговорного процесу у 2015, 2016 та 2019 роках Роман Безсмертний. Про це в момент завершення виборчого процесу сказав президент парламентської асамблеї Ради Європи. Причому він так натякаючи сказав: «А давайте не визнавати легітимність». На що він отримав відповідь держсекретаря Сполучених Штатів Америки, більш толерантну і пряму абсолютно відповідь радника президента Джо Байдена, що, ну так, це трапилося, і з цим ми повинні мати справу. Тобто це визнано як константа, і не випадково, що чийого виступу ми не торкнулися, міністрів, президентів, крайнє, що вони могли сказати, це не визнавати вибори і те, що відбувалося на окупованих територіях України, тобто Крим, Донбас, і анексованих територіях, ну, зокрема, такі як частини Грузії, там Придністров'я і так далі. А от до того, щоб сказати, набравшись волі, що не визнає світ фюрера як обраного президента, чим би до виданого ордера на арешт прокурором
Міжнародного кримінального суду Путіна додалося ще і невизнання світом цивілізованим його президентом, для цього волі не вистачило. За даними Центру національного спротиву, найближчим часом росіяни планують мобілізувати 300 тисяч осіб, щоб вивільнити сили для наступальних дій на сході України. Нова хвиля мобілізації до ворожої армії має поповнити підрозділи, які нині розміщені вздовж українського кордону у Брянській, Курській і Білгородській областях. Тим часом на тимчасово окупованій території Запорізької області окупанти масово проводять мобілізаційний облік військовозобов'язаних. На думку голови Запорізької ОВА Івана Федорова, це може свідчити про підготовку масштабної мобілізації на окупованих територіях. При цьому для Криму весняна мобілізація буде вже 18-ю з моменту окупації. Як зазначають у виданні «Крим Реалії», верхня вікова планка мобілізації складе не 27, а 30 років, а штрафи за ігнорування повісток підвищили з 1000 до 50 тисяч рублів. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу 20 березня повідомив, що до кінця 2024 року буде сформовано дві загальновійськові армії – 14 нових дивізій та 16 бригад. Цьому передувало рішення Путіна відтворити Московський та Ленінградський військові округи. Наповнення цих бригад відбуватиметься переважно з мобілізованих. Це дозволить виокремити підрозділи з контрактниками для війни в Україні. Росіяни також продовжують вербувати найманців з країн Африки та Азії для використання на найнебезпечніших ділянках фронту. Щоб захиститися від повторних спроб РФ захопити Київ та частини Сумщини і Чернігівщини або ж організувати диверсії, військові інженери будують мережі укріплень на півночі, у тому числі і на кордоні з Республікою Білорусь, говорить полковник Держприкордонслужби Андрій Демченко. По кордону з Білоруссю є можливість також укріплювати в інженерному відношенні безпосередню лінію кордону і фортифікаційному укріплюється при кордоні. По кордону з Росією дещо складніша ситуація. Це, звісно, через щоденні обстріли, які Росія не припиняє здійснювати, які щоденно відбуваються і по території Чернігівської, Сумської, Харківської областей. Тому, звісно, ми не можемо укріплювати в інженерному відношенні безпосередню лінію кордону, але прикордоння в фортифікаційному відношенні укріплюється постійно. За словами речника ДПСУ, наразі росіяни тримають в Білорусі переважно військовий персонал на інфраструктурних об'єктах та тренувальні групи. Водночас прикордонні бої лише посилюються, і з урахуванням нарощування російських військ на північному напрямку позиції прикордонників невпинно посилюють. Десь це може бути кількасот метрів, десь це може бути трохи далі. Все залежить від ситуації, від місцевості, яка була вигідна нам в оборонному відношенні. За даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень, протягом 2023 року РФ змогла підняти з баз зберігання до 1800 танків різних модифікацій та ще близько 2700 бойових машин піхоти та бронетранспортерів. За оцінками інституту, при теперішніх темпах втрат ворога, техніки з баз зберігання їм вистачить ще на 2-3 роки бойових дій. Мова йде про використання ресурсів з 10 центральних баз танкового резерву, понад 37 змішаних баз зберігання озброєння та 12 баз артилерійського резерву. З часом якість відновленої бронетехніки падатиме, оскільки ставлять у стрій першочергово саме найкращі машини. Та все ж з посилення протитанкових спроможностей та розвиток безпілотників «Камікадзе» у найближчі 2 роки буде найбільшим пріоритетом. Українські фахівці наполягають, найбільший потенціал протидії Росії у посиленні асиметричної війни. Йдеться передусім про знищення на великих відстанях високоточними ударами російських озброєнь та логістики, а ще у проведенні рейдових дій. Тільки з початку 2024 року завдяки ударам українських дронів ворожа Росія втратила до 12% свого нафтопереробного потенціалу. Пріоритетним напрямком ураження російських військ став Крим. Методичні удари по радіолокаційним станціям, командним пунктам та кораблям частково осліпили Чорноморський флот та армійські підрозділи в Криму і дозволили силам оборони нищити накопичувані там ресурси.
Так, 24 березня був нанесений один з найбільших за час повномасштабної війни удар по Севастополю. Було знищено вузол зв'язку та обчислювальний центр Чорноморського флоту. Пошкоджень також зазнали кілька кораблів Чорноморського флоту. Великі десантні кораблі «Ямал», «Азов» та «Костянтин Ольшанський» і корабель-розвідник «Іван Хурс», а також нафтосховище на аеродромі «Гвардійське» під Сімферополем. Цікаво, що частина ударів була нанесена українськими протикорабельними ракетами «Нептун». Росіяни насправді не мають можливості поповнити ті втрати, які несе їхній Чорноморський флот. Та? Тобто там в Середземному морі стоїть російська флотилія, та? Там стоять, там, припустимо, там є аналоги крейсера «Москва», та? Які ми потопили на, практично на самому початку. От. Але ці кораблі вони не мають абсолютно ніяких шансів пройти в Чорне море доти, доки триває війна, доти, доки ну, насправді ситуація з безпекою в Чорному морі така, що Туреччина не дозволяє там за міжнародними конвенціями так, проходження військових кораблів через Босфор. Іншою вагомою ціллю на півострові залишається Кримський міст. Після двох ударів Служби безпеки України він так і не запрацював на повну потужність. Проте і досі використовується противником для перекидання військ. Восени минулого року була інформація про те, що Кремль так от напівофіційно веде переговори з урядом Китаю, з окремими китайськими компаніями для того, щоб по можливості прокопати тунель під Керченською протокою, та і таким чином ще одну альтернативу спробувати зробити Кримському мосту. Так, ну але тоді, оскільки ця інформація з'явилася в публічному просторі, Китай був змушений від цього відмовитися. Очевидно, що ну, якби цей варіант для Росії відпав, ну принаймні на якийсь такий найближчий період часу. Але от всі ці речі, вони є індикаторами того, що насправді росіяни для себе вже усвідомлюють, що Кримський міст є максимально вразливим. У випадку масованої атаки вони його навряд чи зможуть захистити і використовувати його як раніше, як центральну артерію військового постачання свого угруповання в Криму вони не можуть. Внаслідок проведення успішних операцій українськими спецслужбами вдалося скоротити видобуток і перероблення нафти в Росії на 12%. Так, голова Служби безпеки України Василь Малюк зазначив, що СБУ спільно з ГУР та іншими спецслужбами вже здійснила 13 успішних атак на російське НПЗ. Він нагадав, що доходи від нафти складають понад третину російського бюджету і значну частину військових закупівель. А от відтягнути російські сили зі сходу та півдня України може лише перенесення бойових дій на ворожу територію. Рейди російського добровольчого корпусу показали, що Путін не може надати безпеку росіянам навіть на визнаній території РФ. Тож, побоюючись нових рейдів російських добровольців, росіяни перекидують на кордон додаткові підрозділи, які могли би бути використані на інших напрямках. Але зусиль України замало для стримування російського агресора. Разом з Україною мають активно діяти західні партнери, причому не тільки з позиції спільного виробництва озброєнь і підготовки військ, але й створивши спільну коаліцію для активних дій і тиску на агресора, говорить український політик та дипломат Роман Безсмертний. На сьогоднішній день стоїть архіважлива задача, це використовуючи всі необхідні інструменти інформаційні, промислові, економічні, фінансові, які завгодно, світу, Європі, окремим лідерам, їхнім середовищам, економічному середовищу, фінансовому середовищу, показати, що творить це зло і що воно потребує ліквідації. Чи відбудеться об'єднання на рівні воєнно-політичному у форматі «Рамштайн» і це приведе до формування єдиних спільних сил, створенням єдиного центру управління і штабу управління цими силами. Чи це буде по моделі, яку у свій час репрезентувала, ще будучи міністром закордонних справ Ліз Трас, говорячи про різнорівневі системи комунікацій, включаючи НАТО, регіональні, транснаціональні, континентальні об'єднання і так далі. Це, в принципі, не має ніякого значення. Суть полягає в тому, що світ має об'єднатися. Бо навіть війни, які велися в період розрядки, в період холодної війни, вони показували, що для того, щоб подібне зло долати,
треба об'єднатися. А поки НАТО демонтує, що не може захистити навіть себе. Під час ракетного удару по Україні 24 березня цього року російська ракета вчергове порушила повітряний простір Польщі. Вона пробула там 39 секунд і не була збита черговими винищувачами F-16. Натомість речник оперативного командування Збройних сил Польщі підполковник Яцек Горішевський заявив, що спроба збити ракету становила би більший ризик для місцевих мешканців. Та система протиракетної і протиповітряної оборони, вона стосується всіх країн НАТО, і вона ж керується не з національного уряду. Є два центри управління – це Рамштайн і Ензмір. Причому це ж 24 години моніторинг, причому це система, яка працює в автоматичному режимі. Коли ракета з'явилася в зоні контролю системи Pro Aegis, її треба було відімкнути, щоб вона не спрацювала. Тобто тут насправді на сьогоднішній день поляки ще й прикривають ще одну тему, яку очевидно, що сьогодні в рамках і НАТО, і європейської спільноти соромляться обговорювати. Тож нині Україна сама протистоїть РФ, а подібне ігнорування російської безкарності тільки збільшить апетити Кремля і, відповідно, кількість провокацій та протидій блоку НАТО. Доречно б задати це питання і генеральному секретарю Єнсу Столтенбергу, а власне, а що відбулося? Тому що для такої дії необхідна команда, тому що система, я ще раз це підкреслюю, вона працює в автономному режимі. Згадайте хоча б ситуацію, коли Росія з Каспійського моря обстрілювала Сирію, коли в Ізмірі просто колапс наступив, тому що 21 раз довелося вимикати систему, яка автоматично реагувала на запуск ракет, які пролітали над територією, яка контролюється насправді системою Aegis. Основу українських військових спроможностей, як і раніше, складає західна допомога. На цьому етапі від країн Європи силам оборони України потрібно набагато більше крилатих та балістичних ракет. А 24-й рік стає часом розгортання спільних проєктів з західними оборонними компаніями. 23 березня у Києві пройшов форум оборонних індустрій України та Данії. На ньому було анонсовано нові інвестиції в оборонно-промисловий комплекс та IT-сферу України. Компанії з Данії планують виготовляти в Україні артилерійські системи, комплектуючі до бронетехніки та засоби розмінування. А у складі Міністерства оборони Данії планують створити новий підрозділ, який займатиметься виключно допомогою силам оборони України. Днями Німеччина та Франція погодили умови щодо спільного виробництва танку нового покоління MGCS. Буде створена не глибока модернізація вже відомих танків «Леопард» чи «Леклерк», а принципово нова машина. При цьому права на нову бойову машину сторони розподілять рівномірно. В цей же час дві країни дозволили спільному підприємству з виробництва бронетехніки KNDS відкрити завод з виробництва комплектуючих в Україні. Мова йде про деталі до танків «Леопард-1» і «2», САУ «Панцергаубіц-2000», зенітних систем «Гепард» та французьких колісних САУ «Цезар». У випадку реалізації цього проєкту Україна може претендувати на участь у програмі створення нового європейського танку чи БМП. Про плани розгорнути у нас виробництво бронетранспортерів «Лінкс» німецький концерн «Рейнметал» повідомляв раніше. Він має і куди амбітнішу мету – розгорнути в Україні частину виробництва сучасних танків KF-51 «Пантера». Наразі невідомо, яку кількість танків зможуть виготовляти на майбутніх потужностях в Україні, та і безпека таких підприємств поки під великим питанням. У будь-якому разі Україна не зможе змагатися з Росією за кількістю відправленої на фронт бронетехніки. Нині країна-агресорка здатна відновлювати з консервації та виготовляти загалом 130 танків на місяць. Від найсучасніших для РФ Т-90М і до старих радянських Т-62 та Т-55. Тож Україна концентруватиметься на технологічності техніки і протитанкових засобах, які знівелюють чисельну перевагу противника на землі. Для зриву поставок російської техніки на передову та ураження російських ремонтних майстерень у зоні 70-150 кілометрів від лінії фронту необхідне нарощування кількості крилатих та балістичних ракет. Наявні ж ресурси нині використовуються для ураження командних пунктів, аеродромів та кораблів противника. Водночас у США на зберіганні залишаються
сотні оперативно-тактичних ракет «Атакамс» з фугасною та касетною бойовими частинами і дальністю від 160 до 300 кілометрів. Передача цих ракет, які, до речі, будуть остаточно замінені на сучасні Precision Strike Missile з дальністю аж у 600 кілометрів, дозволила б знищувати російську бронетехніку і екіпажі ще до того, як вони підійдуть до лінії фронту. Ключове питання 24-го року полягає у тому, яка із сторін перемагатиме у темпах підготовки особового складу та озброєнь. Для України це здатність унеможливити проведення нової стратегічної наступальної операції. А найбільш небезпечною для України є втілення ідеї щодо перемовин про мир та замороження війни.